На картинах улюблене з дитинства безмежне море, портрети близьких людей, мальовничі пейзажі міста, де він народився, і архітектурні родзинки Кам'янського. Кожна з робіт для художника дуже важлива, адже це досягнення його другого, творчого життя. По образованию сам инженер-металлург, 38 лет отработал на производстве, 7 лет занимаюсь живописью. Вот. Благодарен своей дочери, которая подтолкнула меня к этому действию, поскольку рисовать я рисовал всю жизнь. Ну а живопись занялся вот только 7 лет назад, после того, как она подарила мне набор красок и кистей. Сказала, рисуй. Я начал. Унікальність творів митця в тому, що він не має художньої освіти, розповідає, техніку малювання опановував власними силами за допомогою інтернету та соціальних мереж. Його роботи – результат великої старанності. Починав з простого, а зараз я готовлю холсти, ну і готовлю краски сам, навіть некоторі. А уроки, так сказати, ну я во многому інтуїтивно кое-чому вчусь. Художник зізнається, пише картини і на замовлення, але до кожної додає часточку своєї душі. На цій виставці понад 40 творів різних років. Особенно мені подобається морська тематика, я без ума. Так море передано хорошо прямо. Довгожданна виставка, я думаю, для нього. Ну, ви бачите, що посетителей багато, всі з інтересом дивляться. І для нашого міста це, ну, заметное событие. Меня интересует живопись родного города, то есть костел, театр, вся его архитектура. Мне очень нравится, когда художники уважают наследие, которое нам досталось от предков. Втілювати свої бажання ніколи не пізно, доводить виставка творів художника з Кам'янського Анатолія Федорова. Побачити картини натхненного автора можна до кінця лютого у приміщенні театру Лесі Українки. Анна Шостак, Ніна Зиміна, Андрій Кравцов, Open News, телеканал «Відкритий».